Шановний голово, шановні народні депутати, цього пленарного тижня у нас на порядку денному головні і надважливі питання. Це прийняття змін до бюджету на 2015 рік стосовно підвищення пенсій та соціальних виплат. Зазначу, що уряд Арсенія Яценюка вже накопичив на рахунках Держказначейства відповідні кошти. Нам, шановні депутати, треба в четвер сконсолідуватися і проголосувати цей змін. А це підвищення для 12,5 мільйонів українців і 80 різного роду соціальних виплат. Збільшення зарплат, пенсій і інших соціальних виплат підвищення відбудеться в середньому на 13%. Для висококваліфікованих працівників цей відсоток буде складати майже 18%. До прикладу, з 1 вересня 2015 року прожитковий мінімум зростає на одну особу з 1176 гривень до 1330 гривень. Розмір мінімальної пенсії зросте з 949 гривень до 1074 гривень і буде стосуватися 7,5 мільйонів українських пенсіонерів. Розмір мінімальної заробітної плати буде встановлений у розмірі 1378 гривень. Пам'ятаєте, коли ми приймали у грудні минулого року бюджет на 15 рік, ми встановили, що з 1 грудня цього року ми будемо піднімати, індексувати пенсії, соціальні виплати. Уряд взяв на себе зобов'язання по результатам виконання бюджету за перше півріччя наблизити цю дату. І тепер це рішення ми повинні проголосувати в парламенті. І вже з кінця вересня або з початку жовтня буде перераховано і виплачено всім нашим соціально незахищеним верствам населення додаткові суми коштів. Друге важливе питання – це є голосування за законопроекти з реструктуризації зовнішнього боргу. Уряду вдалося списати близько 4 мільярдів доларів зовнішнього боргу і відтермінувати виплати по сумі основного боргу на наступні 4 роки. Все це дало можливість закумулювати гроші в бюджет, які ми одразу направили на виплату і підвищення соціальних нарахувань соціально незахищених верств населення. Напередодні міністр фінансів пані Яресько зустрічалася з головами і з представниками всіх фракцій коаліції, де пояснювала чітку позицію. Це потрібно підтримувати. Якщо ж не підтримувати, то репутація, як мінімум, буде зіпсована, ми будемо приймати інші рішення. Але хотів би всім, хто критикує даний законопроект, нагадати, що лише Росія негативно відгукнулася на те, що ми домовилися з західними партнерами щодо реструктуризації. Наступне. На сьогодні в Україні працює близько 9 моніторингових місій щодо виконання України своїх зобов'язань з імплементації розробленого плану щодо запровадження безвізового режиму. Цього тижня теж потрібно підтримати законопроекти, якими ми все ж таки введемо для наших українців безвізовий режим. І саме головне, розпочалися місцеві вибори, і всі українці все ще відчули. Майданчик для місцевих виборів – це на місцях, в областях, в районах. Давайте не перетворювати трибуну Верховної Ради на засіб для агітації.